труну з дитячими іграшками нині принесли активісти в Олександрії під стіни тамтешнього тубдиспансеру. Так містяни протестують через намір обласної ради закрити 5 медичних закладів. Мова йде про онкологічний, протитуберкульозний, наркологічний, шкірно-венерологічний диспансери та психлікарню. Їх хочуть приєднати до обласних установ. Лікується в цих закладах понад 1000 людей. Усі пацієнти після закриття змушені будуть їздити за медпослугами в обласний центр. З учасниками акції протесту наша Валентина Шаповал спілкувалась, тож ми розкаже більше. Ось цей проект рішення обласна рада оприлюднила на своєму сайті. У ньому сказано про наміри припинити діяльність 7 медичних закладів, із них 2 у Кропивницькому і 5 в Олександрії. Що не олександрійці дізнались про такий документ, вирішили влаштувати акцію протесту. Благодійна організація «Шлях до життя» проведе масові акції за продовження роботи. Запрошуємо усіх жителів міста та області приєднатися. Сьогодні з самого ранку біля протитуберкульозного диспансеру в Олександрії зібралося за 30 небайдужих містян. Виступають проти його закриття. Організатор акції Анатолій Трембач каже, майже щомісяця на облік у диспансери міста ставлять не менше 1,5 людей. Тепер їм доведеться їздити на лікування в Кропивницький. Я працюю вже багато років з диспансером, я розумію, який контингент здесь знаходиться. Більшість, проценти 90, люди, ну, соціально захищене населення. В Кропивницьке їздити ніхто не буде з таких людей. Дорога, ну, то гривень 200 треба, щоб доїхати туди. Їздити, це, ну, на 90% людей не буде. Лічитися теж ніхто не буде. Біля закладу люди поставили труну з дитячими іграшками. Кажуть, як символ того, що може трапитися, коли депутати проголосують за закриття медичних закладів в Олександрії. Ігор Буйно – за пацієнт наркодиспансеру. Лікується там вже 5 років. Під час акції він прикував себе кайданками до воріт закладу на знак протесту. Що мені далі робити? Що мені далі робити? Вмирати чи що робити? Якщо я стаю в наркодиспансері, як ви думаєте, в мене є працювати? І як мені їхати кудись? За які кошти? На акцію вийшли і працівники протитуберкульозного диспансеру. Нині тут працює 80 фахівців. За словами голови профспілкової організації Тетяни Циганко, з 1 квітня 30 спеціалістів можуть залишитися без роботи. Буде зараз сокращення працівників частичне, а дальніша судьба після 1 апреля також залишається незвісною, тому що ми не знаємо, зможе ли наша організація заключити договір з Національною службою здоров'я України чи ні. Поэтому пока на данный момент мы просто предупреждены о том, что у нас будет сокращение, но также все сотрудники предупреждены о возможном массовом вивільненні. Акцію завершили ходою. Іграшки, які були всередині труни, люди планують передати 5 березня на сесію тим депутатам, які проголосують за закриття медзакладів в Олександрії. Валентина Шиповал, телевізійні новини CBN.